Вітаю, друзі! Нещодавно відбулася в місті Києві виставка. Дещо цікаве я засняв, ну, пропоную вам переглянути. Звичайно, це не тільки сільськогосподарського призначення була, але нарізочки в даному відео будуть тільки сільськогосподарського призначення. Деякі елементи, звичайно, я так гадаю, зацікавлять вас, то що в моє поле зору попало, відповідно, засняв я. Ну, раджу переглянути, тож влаштовуйтеся позручніше. До перегляду. Сзади поднята. Такой получается чистенько, гарненько. Thank you.
Ну, это будет, может, и проект, который мы проводим,
чого чіпляти буде? Та ні, на що. Ну, то треба такі, щоб ти не вийшов. Зерна воза, два твори. Здравствуйте. Извините, так ворвался. Клею защитные стекла на телефон здесь сейчас. Пользуетесь защитным стеклом? Нет. В машины, вот, допустим, зарядка под прикуриватель. Нет. А где бы китово, что бы какие-то там где? На цьому невеличкий екскурс по сільськогосподарській виставці закінчено. Якщо комусь сподобалося, ставимо палець до гори. Ну, якщо ні, теж палець до гори, тому що по-другому не можна. Жартую. На все добре, бувайте здорові, до нових бачень. Oh, you got this.